що мистецтво – це сенс мого життя, але це не занадто драматично звучить. Ну, по суті, це те, чим я хочу займатися до кінця свого життя, бо це суперприємно, кайфово, весело, трагічно, дуже багато емоцій викликає. І боротьби з ним. В цій інсталяції представлена гравюра, котру я надрукувала на папері і вклеювала в пластикові куби. Це персональне, це прийшло з моїх відносин з людьми. Воно базується на моєму спілкуванні з ними і на тому, що я відчуваю після цього. Я хотіла показати, як це, коли людина як розбита. Вона розвалюється на купу шматків і не може себе зібрати докупи. І це все залежить тільки від її зусиль. І ця виставка для мене важлива не тільки тим, що я хотіла тут бути, мені приємно це все, корисно, а так само мистецтво на якийсь час вирвало мене з обійм війни. І я можу себе знову відчути митцем на якийсь час, напевно. Може, не надовгий. І я відчуваю, що це нормальне життя. У мене не було нормального життя останні місяці. По суті, тут дуже якби красиво. Це таке банальне слово, але воно сюди як дуже підходить, прям як в казочці якійсь. Ну і мені подобається спілкуватися з такою кількістю людей. Оцей ось весь обмін, всі такі веселі, цікаві і добрі до мене і один до одного. Так що я хочу сказати спасибі, що мене вибрали, покликали сюди, дали всі умови, допомогли мені, бо без цього я б сюди просто не доїхала.